disarray. I realize it's everybody else who's still astray. Мир, мир! Я благаю, повертайся, ніколи так не кричав. О, привіт! Я Роман, і ні, я не вмію грати на гітарі. Але зараз я розповім вам, що відбувається з українським шоу-бізнесом через карантин. Саме так зараз виглядають концерти українських зірок. Та й не лише українських. Усі вони перейшли онлайн. А що їм іще залишається? Через карантин у зв'язку з коронавірусом усі живі виступи довелося скасувати. Хоча у багатьох були серйозні плани на цей фестивальний сезон. Як там кажуть, хочеш розсмішити Бога, скажи йому про свої плани. Як ситуація відобразиться на шоу-бізнесі, я відчуваю, що дуже гостро. Це для нас таке випробування. Втрачаємо нерви, сили і певну довіру людей. Планував, що ця весна стане таким моїм моментом становлення, як рок-зірки, і я проведу її, стрибаючи з електрогітарою на сценах європейських клубів і великих фестивалів. То тепер я стрибаю з лопатою та сокирою в садку і в городі. Будь-який перенос концерту – це завжди погано. Гурту «Антитіла» довелося перенести більше 20 концертів. Людям не до концертів, людям не до розваг, і ми це прекрасно розуміємо. І далеко не лише їм. Багато турів і фестивалів цього року не відбудуться. Або ж їх перенесли на невизначений період. Українське фестивальне літо так само під питанням. Ми маємо констатувати, що з великою вірогідністю фестивалі, які заплановані на червень та липень, не відбудуться. Що це означає у конкретних цифрах? І як оцінити можливі втрати галузі? Ми, як асоціація профільна, оцінюємо їх десь 110 мільйонів доларів. Адже весь ринок – це десь 160 мільйонів концертних театральних подій. І, як ми вже зараз бачимо, велика частина року пройде взагалі без подій. Все літо ми, скоріш за все, будемо не мати концертів. Підраховуючи збитки, музиканти почали шукати нових шляхів контакту із аудиторією. Однією із найпопулярніших форм і стали онлайн-концерти. В прямому ефірі для вас ексклюзивненька «Воплі від Аплясова». Всім привіт! Мене звати Максим Сердюк, і ми повертаємося з вами до нашого марафону онлайн-концертів «Карантин Лайв». Ми хочемо підтримати музикантів, які зараз лишилися концертів, а це один з найголовніших джерел прибутку взагалі артиста, і ми з ними робимо цю колаборацію, щоб вони мали змогу спілкуватися, зіграти для своєї аудиторії. Просто звільни мене з кайданів цих. Але це не все. На карантині виходять нові кліпи, альбоми. Пост Малон днями зіграв триб'ют Нірвані у себе на хаті. Леді Гага, Пол Маккартні та Білі Айліш виступили зі своїх вітальних на підтримку медпрацівників. Онлайн вже проводять цілодобові фестивалі. Що ще можна робити на карантині? Ми, здається, за цей карантин випустили стільки різного матеріалу, стільки контенту в інтернет. Ми запустили документальний фільм разом з телеканалом М1. Ми постійно випускаємо відео з нашого акустичного концерту. Ми запустили дуже масштабну роботу, кліп на пісню «Гора» із сингл, і розповсюдили цю пісню. І за цей період ми будемо створювати нові пісні, знімати нові відеокліпи. Я пишу свою музику, я пишу кавери, викладаю їх в інтернет, щоб підбадьорити і себе, і оточуючих. Роблю онлайн-концерти, спілкуюсь більше зі своїми фанами. Тобто, ну так, виходить, розважаюсь і розважаю. Зараз будь-хто завдяки social media може створювати якийсь контент. Якийсь контент, який може утримати людей біля комп'ютера, утримати їх вдома,
Він дуже необхідний, тому що чим більше буде у людей можливості зайняти себе в ізоляції, тим менше у них буде бажання кудись там виходити і шукати якихось там пригод на свою голову, тим самим наближаючи нашу перемогу над вірусом. А поки що зіркам доводиться збирати хіба що лайки і репости, чи ні? Що ти, конкретно ти, можеш зробити, щоб допомогти? Підтримувати один одного. Мені здається, що дуже добре, коли ви ділитесь відео, пишете коментарі. А якщо у вас є навіть можливість там, не знаю, надіслати музиканту якісь гроші. Багато артистів зараз почали заводити таку платформу як Patreon. В мене вона була ще до кризи, я прям як відчував, що вона згодиться. На Patreon теж можна там якось мінімально підплачувати своїм улюбленим виконавцям. Раджу дочекатися, концерти відбудуться, якісь в кінці осені, якісь, можливо, і в кінці літа. І це є важливо, це те, чим ви можете підтримати концертну індустрію зараз, щоб вона залишилась на плаву. Я не втомлююся дякувати кожного разу тим людям, які зараз купляють квитки на концерт. Це є та фінансова подушка, завдяки якій ми можемо зараз працювати, ми можемо там платити своїм музикантам, ми можемо вкладати вже гроші в шоу. Friends back in every second you spend, waiting to spend every